Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 13 грудня, ми з вами продовжуємо читання Євангелія від апостола Луки. Та також продовжуємо читати друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус учив народ у храмі і благовіствував, стали перед ним первосвященники і книжники зі старішинами і промовляли до нього, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі владу цю?» Він же сказав до них у відповідь: «Запитаю вас і я про одну річ, і скажіть мені, хрещення Іоаннове з неба було чи від людей?» Вони ж міркували між собою, кажучи: «Якщо скажемо, з неба, відкаже. Чому ж ви не повірили йому? А якщо скажемо, від людей, то весь народ поб'є нас камінням, бо упевнений, що Іоанн пророк». І відповіли, що не знають, звідки, і сказав їм Ісус: «І я не скажу вам, якою владою це роблю». Переходимо до апостольського уривку. «Сину Тимофію, постарайся прийти до мене скоро, бо Димас залишив мене, полюбивши нинішній вік, і пішов до Солуня, Крискен до Галатії, Тит до Далматії, один Лука зі мною. Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння. Тихика я послав до Ефеса. Коли підеш, принеси Фелон, який я залишив у Троаді, в Карпа, і книги, особливо шкіряні. Олександр Коваль багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за діла його. Стережись його і ти, бо він дуже противився нашим словам. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не зарахуються їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилося благовістя, і почули всі язичники, і я визволився з левової пащі. І визволить мене Господь від усякого зла і збереже для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Вітай Прискілу і Акилу та дім Онисифора. Ераст застався в Коринфі. Трофима ж я залишив хворого в Мілеті. Старайся прийти до зими. Вітають тебе Евул, і Пут, і Лин, і Клавдія, і всі браття. Господь Ісус Христос із Духом Твоїм, благодать з вами. Амінь. Божого вам благословіння на день і до зустрічі вечором.